Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.UA. У нас сьогодні черговий огляд-тест засобів для очистки шкіри. Сьогодні ми будемо знайомитись з засобами Carbi, Vinco, Armoral та Моє Авто. Всі вони так чи інакше призначені для догляду за шкірою і також для очистки шкіри. Також більшість цих засобів після обробки захищають шкіру від старіння, розтріскування, дії ультрафіолету та інших проявів зовнішнього середовища. Але найголовніше, ми протестуємо ці засоби на їх можливість саме відновлення і очищення шкіри. Як ви бачите, шкіра в нас дуже брудна, і зараз ми спробуємо її відновити. Ось так ця шкіра виглядала до того, як ми її забруднили. І ось так вона може виглядати після використання певних очисників. Тут є декілька ділянок, які ми минулого разу вже очищали. Їх ми в кінці відео порівняємо з тими ділянками, які будемо очищати в даному відео. Тобто, в принципі, з ось цього ми будемо намагатись зробити ось це. Але є один єдиний нюанс, що всі ці ділянки ми вже більше 10 разів очищали і забруднювали різними засобами, тому є момент вигорання кольору. І колір може трішки не відповідати новій шкірі. Але забруднення в будь-якому випадку ми повинні видалити. І той засіб, який найкраще впорається з цим завданням, відповідно буде і найкращим. Для того, щоб розділити забруднені ділянки від вже очищених, ми будемо використовувати малярну стрічку, якою і розділимо контрольну поверхню на дві однакові половини. Починаємо з очисника кондиціонера від Carbi. Цей засіб іде ось в такій картонній коробці, і виробник каже про те, що це засіб преміум-класу. Він виготовлений на основі норкового жиру. Тобто є такі тваринки, і з їх жиру робиться засіб для догляду за шкірою автомобілів. Зазвичай жир цих тваринок використовують в засобах для догляду за взуттям, адже такий жир за своєю структурою дуже схожий до жиру, який міститься в самій шкірі, і відповідно він найкращим чином її зволожує і зберігає там всі властивості шкіри в подальшому. Тобто при обробці шкіри засобами на основі норкового жиру вона тривалий час зберігає свою еластичність і також отримує захисні властивості від дії зовнішнього середовища. Окрім норкового жиру, в склад цього засобу входить ще й розчинник, який відповідно і має розчинити всі забруднення. Таким чином, використовуючи ось цей засіб розчинником, ми розчиняємо забруднення, а норковий жир проникає вже в структуру самої шкіри, зволожує її, відновлює, і в складі написано, що навіть відновлюється натуральний колір. Ну, ми, в принципі, подивимось. В нас шкіра вже витерлась, вигоріла, і, можливо, після використання ось цього чудо-засобу колір шкіри також відновиться і відповідатиме новому кольору. Зазначу, що засіб дуже густий, як ми бачимо, його консистенція схожа до якогось смальцю, чи я не знаю навіть, як це сказати. Я тут в руках і грів цей флакон, і добряче його трусив, щоб засіб став трішки рідкішим, розм'якшився тощо. Але, в принципі, ось консистенція від цього не змінюється. Ну, можливо, так має і бути. Зараз протестуємо, як це працює на шкірі. Розподіляємо засіб рівномірно по поверхні, наскільки це можливо. І мені здається, з такою густою консистенцією витрата буде досить серйозною. Але все ж таки потрібно спробувати перед тим, як щось говорити і щось стверджувати. Добре, що в нас є ось такий чудо-пензлик, яким ми можемо ось так рівномірно розподілити засіб по поверхні. Тепер, я думаю, потрібно хоча б трішки почекати, щоб він проник в структуру шкіри. І мені здається, чим густіший засіб, тим важче йому це зробити. Зазвичай для багатьох засобів достатньо приблизно 10-20 секунд. Інколи виробник говорить про те, що потрібна хвилина або дві. Ну, я думаю, того часу, який даний засіб вже провів на шкірі, достатньо для того, щоб отримати якийсь результат. Тому потихеньку починаємо очищати поверхню. Будемо працювати пензликом від верху до низу, для того, щоб в одну сторону зганяти всі забруднення. І також будемо рухати пензлик в різних напрямках, для того, щоб краще повичищати забруднення з мікропор і тріщин.
принципі, видно, що якийсь ефект є. Бруд збирається на поверхні шкіри у вигляді темно-сірої емульсії, і це дуже хороший знак. Густими засобами працювати завжди важче, ніж рідкими, але я бачу, що засіб все ж таки працює. Тут до пензлика потрібно докладати певних зусиль, щоб краще все повичищати. Але щось чиститься, і це добре. Ну що ж, весь засіб разом з тими забрудненнями, які він зміг підняти з поверхні шкіри, я вже зігнав на край нашої контрольної поверхні. Очищена ділянка дуже сильно блищить. Видно, що на ній є ще залишки засобу. Можливо, це якраз той самий жир норки. І тепер мікрофібровою серветочкою ми вже видаляємо останні залишки очисника кондиціонера, а чистою стороною розполіровуємо поверхню. Ну, в принципі, незважаючи на весь мій скептицизм щодо складу цього засобу і його дуже густої структури, як ми бачимо, результат дуже пристойний. А зважаючи на те, що норковий жир має ще й якісь надвластивості, можна говорити про те, що шкіра в нас буде супер зволожена і супер захищена. Але зауважу, що жирного блиску ми не бачимо, і також по структурі шкіри я не відчуваю, що на поверхні є якийсь жир. То швидше за все, ті часточки жиру просто проникли в структуру самої шкіри і там будуть залишатись. А поверхня в нас абсолютно гладка і чиста, до неї нічого липнути не буде. Наступну ділянку обробляємо засобом від Vinsos професійної лінійки. Це також очисник-кондиціонер, він має захисні властивості, і в його складі, окрім поверхнево-активних речовин, які виступають в якості очисника, також є силіконова емульсія. Тобто щось схоже на попередній засіб, але тут ми захисний шар і зволоження робимо за рахунок норкового жиру, а в даному випадку за рахунок синтетичних компонентів, таких як силікон. Спосіб нанесення цього засобу наступний. Потрібно рівномірно розподілити по поверхні, почекати 1-2 хвилини і після цього вже переходити до обробки і очищення. Як і у всіх професійних засобів, тут відсутній дозатор. Відповідно, ми просто так налили очисник кондиціонер на поверхню. Зараз пензликом рівномірно розподіляємо, чекаємо хвилину, можливо, трішки більше, і починаємо працювати. Минуло приблизно 1.5 хвилини, я ще додатково зволожив сам пензлик очисником, для того, щоб він не вбирав в себе очисник з поверхні шкіри. Починаємо працювати і, в принципі, можу сказати, що поверхня очищається дуже швидко і легко. До пензлика не потрібно докладати якихось надмірних зусиль, і ми одразу бачимо, що очисник, кондиціонер змінює свій колір з білого на темно-сірий. Це означає, що він вбирає в себе забруднення з поверхні. Думаю, краще вже не буде. Це можна назвати фінальним результатом. Зараз беремо мікрофібру і видаляємо все зайве.
Додатково сухою стороною мікрофібри розполіровуємо поверхню. Не було ніяких розводів. І також придаємо таким чином трішки блиску. В принципі, результат також дуже непоганий. Переходимо до третьої ділянки, і тут будемо використовувати не менш цікавий засіб від Armoral. Можливо, це перший взагалі очисник, кондиціонер для шкіри з керамікою. Тобто в складі тут є діоксид кремнію, який створює на поверхні захисний шар. В першому випадку у нас захисний шар був завдяки норковому жиру. Тут в нас силікон, а тут вже діоксид кремнію. В принципі, як я розумію, це та сама кераміка, яку наносять на лакофарбове покриття автомобіля. Але тут вона зроблено таким чином, що підходить для шкіри. Склад цього засобу дуже складний. Тобто тут дуже багато якихось різноманітних хімічних сполук. Там 5 хлор, 2 метіл, 2 аж ізотіазол і ще десь 3-4 такі ж сполуки. Окрім цього є піритіон цинку і, звісно, поверхнево-активні речовини, які, як я розумію, виступають в якості очисника. Тобто по опису і по складу дуже цікавий, дуже складний і потужний засіб. Ну, подивимось зараз, який він в дії. По способу застосування нам потрібно лише нанести засіб на поверхню і розтерти. Якщо результат не влаштовує, можна процедуру повторити стільки разів, скільки це буде потрібно. Але у нас всі засоби змагаються в однакових умовах і, відповідно, ми будемо наносити очисник лише один раз. В інструкції не вказано, що потрібно чекати якийсь час для того, щоб засіб подіяв. Можна одразу починати працювати з поверхнею. Ну, поки я розмовляв, у нас вже минуло якихось там 15, можливо 20 секунд. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. І тепер за допомогою пензлика починаємо процедуру очищення і відновлення. У даного засобу дуже рідка структура. І, відповідно, він одразу проникає в структуру самої шкіри. Ми бачимо, що бруд буквально на очах розчиняється, але все ж таки якогось вау-ефекту я не спостерігаю. І найголовніше, ми, на жаль, не зможемо перевірити, чи утвориться на поверхні захисне керамічне покриття. Але виробник заявляє, що це покриття має навіть гідрофобні властивості. Тобто, якщо в салоні автомобіля розлити якусь рідину, вона буде відштовхуватись від поверхні шкіри, а не навпаки забруднювати її. Ну, власне кажучи, мені здається, що очищаючі властивості у цього засобу не дуже хороші. Тут є такі ділянки, які я ось намагаюся відмити, відчистити, але вони ніяк не відмиваються. Очисник вже починає підсихати, і це означає, що його потрібно швидесенько видаляти мікрофіброю, поки він не засох на поверхню. Більша частина бруду відчистилась, але, як ми бачимо, плями також присутні і нікуди не ділись. І нарешті останній учасник – кондиціонер-очисник від Моє Авто. Засіб з захисними властивостями, тобто після обробки він запобігає біологічній корозії, розтріскуванню, висиханню тощо, повертає шкірі еластичність, м'якість, відновлює структуру. Ну, все те саме, що ми раз від разу читаємо на будь-якому засобі для шкіри. Спосіб застосування також аналогічний. Нанесли, можна трішки почекати і далі працюємо або мікрофіброю, або пензликом. Ну, в нашому випадку буде і пензлик, і мікрофібра. Наносимо очисник на поверхню. Тут я вже трішки здивований, тому що зазвичай аерозольні очисники мають пінну структуру, яка дуже погано працює. А тут у нас абсолютно рідка структура. Зараз почекаємо буквально 10-15 секунд. Можна тим часом зволожити пензлик. І починаємо працювати, поки засіб не висох.
Хочеться зауважити, що тут досить дивний, їдкий і не зовсім приємний якийсь хімічний запах. Можливо, це якісь розчинники, які дуже добре зараз почистять шкіру. Засіб дуже швидко вивітрюється. От бачите, декілька секунд на невеличкій ділянці, 15 на 20 сантиметрів, поверхня вже майже суха. Тобто довго ним не попрацюєш. Потрібно розбивати поверхню на якісь дуже маленькі діляночки і дуже швидко працювати. Поки засіб повністю не висох, ми його видаляємо мікрофіброю. Ну, і, в принципі, отримуємо не дуже хороший результат. Все, всі поверхні оброблені згідно інструкції виробника, і тепер будемо порівнювати результат. Зараз будемо порівнювати результати, і результати мене насправді дуже здивували. Ті засоби, на які я робив ставку, навпаки, показали не дуже добрий результат, а ті засоби, які мали сумнівну рецептуру, мене вразили. Починаємо з найгірших результатів і рухаємось до найкращих. А найгірші результати нам показали засоби Armoral і моє авто. Обидві ділянки виглядають однаково і однаково непристойно. Як ми бачимо, тут залишилось багато забруднень, плями, розводи, неочищені діляночки. Ну, взагалі, в принципі, для очистки шкіри ці засоби навряд чи підходять. По структурі ніяких тут таких надзвичайних вражень я також не спостерігаю. Хоча, можливо, якщо говорити про вже чисту шкіру і використовувати ось цей засіб з керамікою, від цього буде якийсь зиск. А так, як ми бачимо в порівнянні з новою шкірою, ні по кольору, ні по чистоті ці засоби ніяк не можуть бути порівняні. Далі ділянка оброблена засобом від Вінсо. Вона виглядає вже набагато краще. Єдине, що, звісно, у нас по кольору є нюанс, адже після вже якоїсь там 11-ї чи 12-ї обробки поверхня тьмяніє, цей процес зупинити неможливо. Але все ж таки ми бачимо, що ось ця ділянка виглядає набагато чистіше, ніж попередні дві. Так, тут є декілька плям, які не очистились. Це вже пошкодження шкіри, тобто хтось наступив під бором або щось впало, на поверхні вже з'явились пошкодження, і в ці пошкодження в нас потихеньку потрапляють забруднення, які з першого разу вичистити важко. Тут потрібна повторна обробка, але тим паче, в принципі, ось цей засіб, можна сказати, працює, і його можна використовувати, якщо не для дуже брудної шкіри, як в нашому випадку, то для середньозабрудненої, я думаю, він точно підійде. І найкращий результат в нас продемонстрував засіб від Carbi на основі норкового жиру. Я, власне кажучи, коли побачив дуже густу структуру цього засобу, був впевнений, що він взагалі нічого не очистить, а виявилось, що він впорався на відмінно. Так, тут є декілька подряпин, з яких бруд так просто не вичищається, але тим паче ми бачимо абсолютно чисту поверхню. І цей результат мене здивував найбільше. Більш того, якщо зробити відсилку до попереднього тесту очисників шкіри, в яких ми використовували інші засоби, знову ж таки можна сказати, що ось цей засіб впорався, якщо не найкраще, то показав один з найкращих результатів. Ось тут ми його можемо порівняти ще з таким очисником, як Лєста, і побачити суттєву різницю. Також тут у нас є очисник від Novax, і ділянка, оброблена цим засобом, знову ж таки виглядає набагато брудніше. Ну, про ділянку, оброблену засобом Вінсо, ми вже говорили. Ділянки, оброблені засобами Armoral і моє авто, в цьому тесті нас взагалі не вразили, а ось порівняти їх ми можемо з засобами з минулого тесту, які при цьому досить недорогі. Це Fusion F150 та засіб від Вінсо, також професійної лінійки. Як ми бачимо, тут результати просто вражаючі, і при цьому різниця також очевидна. Ну і ось ці два результати, в принципі, можна порівняти з результатом, який ми отримали з засобом Carbi на основі норкового жиру.
Говорити про найгірші результати я вже не бачу сенсу, і тому краще поговоримо про найкращі результати по результатам двох минулих тестів. Їх нам забезпечили засоби Carbi, Vinso та Fusion F150. Всі три ділянки, які ми обробили цими засобами, виглядають по чистоті майже однаково. Але по об'єму, як ми бачимо, засоби відрізняються, і також вони різні по способу застосування. Наприклад, ось цими засобами працювати набагато легше і простіше через їх рідку структуру. Цей засіб, можливо, трішки краще очищує поверхню, але його тут набагато менше і працювати ним набагато важче. Щоб очистити ось цю діляночку, мені довелось докладати досить серйозних зусиль. В певний момент навіть трішки почала боліти рука, тому що потрібно терти дуже інтенсивно. Але якщо ви прагнете до використання якихось натуральних засобів, то, в принципі, ось цей норковий жир, він вважається одним з найкращих для догляду за шкірою. І я б, наприклад, міг би порадити використовувати одразу декілька засобів. Спочатку, щоб без надмірних зусиль очистити поверхню якимось з цих засобів, а потім просто захистити її додатково і обробити ось таким засобом, який створить на поверхні захисний шар, проникне глибоко в структуру шкіри і відновить її, також захистить. Хоча, з іншої сторони, при бажанні ви також можете використовувати всі ці засоби поокремо. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!